Усі, хто має свій невеликий бізнес або планує розпочати власну справу, мають змогу отримати грант для його реалізації від Міжнародної організації з міграції. Для цього необхідно розробити та захистити бізнес-план. Програма передбачає видачу підтримки на розширення або розвиток мікропідприємництва чи самозайнятості. Підтримка надається у вигляді обладнання. Метою є економічне зміцнення нашої цільової аудиторії, тобто в першу чергу це внутрішньо переміщені особи, а також населення в цілому, яке тим чи іншим чином постраждало від поточної кризи України. Учасники проекту пройшли дводенний тренінг, де їм розповіли, як правильно розробити бізнес-план. Протягом 2 тижнів вони розробляли свої проекти. Останній етап – захистити свій бізнес-план та довести, що саме він заслуговує на грант. Сьогодні я презентую свою пекарню, вона називається «Цікава». 2 місяці тому розпочали справу, але потрібні додаткові кошти на обладнання. Мій бізнес-план – це банальний. Столярные работы, столярно-плотницкие работы, изделия из самого дешевого материала сосны, вот сухая сосна, вот оказывается достаточно востребованным. Мы с этим столкнулись, нам не хватает оборудования, чтобы мы могли это делать быстрее, лучше. Проект финансируется Европейским Союзом с 2014 года. Максимальная вартість гранту – понад 2000 евро. Підприємці, які отримують оргтехніку, мають право використовувати її лише для власного бізнесу. Передавати третім особам або здавати в оренду заборонено. Лілія Аржанова, Леонід Придаченко, телеканал СК1.